Позаду мене клуб села Угринів Підгаєцького району, де вчора близько 18 години стався вибух. Сьогодні місце аварії виглядає ось так. Його обгородили спеціальною обмежувальною стрічкою. А так приміщення клубу виглядало вчора. Це кадри рятувальників, які вони відзняли, коли загасили вогонь. За словами одного із пожежників Андрія Левчука, їх на місці працювало четверо. Було встановлено, що причиною пожежі був вибух газоповітряної суміші, яка знаходилась у приміщенні, зокрема на горищі. Марія Шпак на момент вибуху була вдома, її хата навпроти клубу. Сильний був вибух, зрив такий був сильний, такий звук пішов, і вогонь пішов до гори, і щось взірвало, бачила. То потім я перестрашилася дуже сильно, але подзвонила, визвала пожарну. І сказала, що визвали, вони одразу скору брали, бо там знала, що діти в клубі є. За словами завідувачки сільського клубу Мирослави Геви, у той вечір восьмеро дітей зібралися в клубі на репетицію різдвяного вертепу. На репетицію ми збиралися. Ну, то діти бігли, там теніс грали ще. Та прийшла, чекали ми решта. В той час побігла до тої кімнати. На той час вибух, ти все. Та вибігаю, що дзвоним, визиваємо скору пожарну. Бігали діти, хто скидав себе, хто був. Куртки було, знаєте, воно горить. Це обласна дитяча лікарня, в якій зараз усі восьмеро травмованих дітей. Їм провели операції з пересадки шкіри. Тут стан такий, є важкий, є середньої важкості, але всім зробили пересадку шкіри. Ми провели бронхоскопії трьом дітям, завтра ще п'ятьом дітям проведемо бронхоскопії. Сьогодні окуліст оглядала очі. Це Василь Дума, батько 13-річного Сергія, одного із травмованих хлопців. Каже, про вибух йому повідомила дружина, коли він був на роботі. Ми приїжджаємо, купа шуму, купа людей, вогонь, пожарна, міліція. Шукаю сина, сина нема. Хтось каже, що син попав до лікарні, завезли сусіди. Ми поїхали до лікарні, дивимося, діти в лікарні, мій син в лікарні, діти опечені. Стан тяжкий, опечені руки, живіт, плечі, голова вроді би лиця при свідомості. Виконувачка обов'язків голови Угринівської сільської ради Оксана Сирена розповіла, того дня газовики проводили газ до сільської ради. Під час проведення газифікації нашої сільської ради, під час тої врізки десь стався витік газу. Яким чином, ми не знаємо, тому що приміщення, як такого в клубі газу не було підведено. Яким чином той газ попав в приміщення, поки що ми не можемо таке твердити, бо ми ще не маємо висновків. Батькам травмованих виділять кошти на лікування. Про це нам повідомив виконувач обов'язків голови Підгаєцької районної адміністрації Іван Криницький. Також сьогодні була засідання районної комісії з надзвичайної ситуації, де було прийнято рішення щодо виділення матеріальної допомоги потерпілим дітям. Тобто батьки будуть звертатися по мірі необхідності, і та допомога, яка буде потрібна, тобто це не має значення в розмірі коштів, що стосується лікування, реабілітації чи, можливо, якоїсь операції, буде виділятися з резервного фонду району. На сьогоднішній день резервний фонд району становить півмільйона гривень. За фактом вибуху в сільському клубі Угринева правоохоронці відкрили кримінальне провадження, каже речник обласного управління Нацполіції Сергій Крета. За фактом, за статтею 272 Кримінального кодексу України частиною 2, це порушення правил безпеки на виробництві з підвищеною небезпекою. Власне, ця стаття передбачає до 5 років позбавлення волі. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.